У пошуках пороха, вибухівки та навіть селітри світові виробники боєприпасів буквально нишпорять у пошуках дефіцитних складників для снарядів. Брак БК в Україні оголює ще цілу низку проблем з військовим виробництвом. Європа не має достатніх потужностей для забезпечення нинішніх потреб. Чому збройні заводи конкурують з фермерами? Розбиралася наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька. У нинішній ситуації на фронті і самі ЗСУ, і західні військові аналітики вказують на брак боєприпасів. Конгрес США досі не ухвалив відправку допомоги Україні, а Європа не спромоглася виконати обіцянку щодо надання мільйона снарядів до березня. І якщо у випадку Штатів затримка зумовлена домашніми політичними проблемами, то з Євросоюзом ситуація складніша. Від початку повномасштабного вторгнення Росії ЄС не зумів наростити потужності для забезпечення всіх українських потреб. І навіть ті боєприпаси, які виготовляють в Європі, досі експортують до інших країн. Європейське виробництво дуже серйозно збільшується, але воно нарощується із дуже низької позначки. І багато цієї продукції, приміром, з Німеччини. Країна, яка є найбільшою за обсягами виробництва у Європі, досі експортується за межі Європи і не йде в Україну. Перед обличчям війни наше військове виробництво було мінімальним. Від початку бойових дій воно розширилося на 40%. Але найлегший, найшвидший і найдешевший спосіб давати Україні більше – це не купувати за межами ЄС, а продавати менше за межі ЄС. Та й взагалі нарощувати військове виробництво виявилося завданням із зірочкою. Не проблема побудувати новий артилерійський завод і знайти людей, які працюватимуть на ньому. А ось зібрати усі необхідні компоненти для боєприпасів – справжній виклик. Бо виробники по всьому світу почали одночасно закуповувати значно більше вибухових речовин. У дефіциті і порох, і пластид, і тротил. Найскладніша ситуація із так званими прекурсорами – це речовини, які задіяні у хімічній реакції для синтезу речовини. У випадку пороха та вибухівки головний компонент – це нітроцелюлоза. За неї виробникам снарядів доводиться змагатися із фермерами, бо з нітроцелюльози роблять аміачну селітру. Літру – універсальне мінеральне добриво, яке широко використовується у сільському господарстві. Збільшення попиту вже призвело до підвищення цін на цю речовину. А оскільки фермерський сектор значно більший за сектор боєприпасів, то західні військові виробники залишаються ні з чим. Німеччина досі експортує багато нітроцелюлози в Росію, бо вона вважається сільськогосподарським продуктом. Водночас німецькі виробники снарядів скаржаться, що не можуть дістати достатньо нітроцелюлози, аби виконати замовлення. І це лише Німеччина. Перекурсорів бракує і у Великій Британії та інших країнах. Крім того, Україні тепер доводиться змагатися за боєприпаси з Ізраїлем та Західною коаліцією проти хуситів. І що довше триватимуть ці війни, то більше вибухових речовин буде потрібно. А отже, вже зараз необхідні довгочасні рішення для забезпечення Заходу снарядами. Зокрема, тривалі контракти на закупівлю. Якщо індустрія відчує, що є план на рік, два, п'ять, то вона почне вкладати гроші у виробництво та збільшення потужностей, які будуть нам потрібні. Потрібні не лише для поповнення запасів України, а й власних запасів теж. І для того, щоб створити адекватні ресурси на випадок війни, яких більшість країн не мають. Бо з часів Другої світової ніхто не бачив такого ведення війни. Після закінчення холодної війни західні країни вважали нераціональним залишати на такому самому рівні виробництво пороху, ракет чи снарядів. Але тепер, коли Росія залишається однією з найбільших загроз для Заходу, збройна промисловість повертається в центр уваги політиків. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».